Наскільки важлива вона для України на даний момент? Просвіта дітей щодо мінної небезпеки. Це неймовірно важливо, особливо у Луганській та Донецькій областях. Чи розраховуєте ви на Міністерство освіти на даний момент? Чи збираєтесь ви навчати дітей в Україні також у школах? Ми працюватимемо з ним через ЮНІСЕФ. Що цікавить людей? Як це впливатиме на їхню діяльність? Скільки коштуватиме розмінування Україні? І що повинні знати батьки про мінну небезпеку для дітей? Катерина Булавінова та Абігайль Джонс у першій студії на першому.